Пані Олена оглядає капітально відремонтовану будівлю амбулаторії. Віднині це буде основне місце роботи жінки. До цього вона працювала у помічнянській амбулаторії. Самі бачите, що непогано, температура достатня для того, щоб людина прийшла, могла роздітись, подивитися її. На території 4 села – це село Олексіївка, Кирилівка село, також село Миколаївка і Новопетрівка. За день лікар приймає до 1,5 десятка пацієнтів. Тут є кабінети для проведення щеплень, оглядовий для жінок і для прийому хворих сімейним лікарем. Будівля опалюється твердопаливним котлом. Майже половина кімнат пустує. В одной комнате мы собираемся сделать дневной стационар, то есть чтобы могли люди прийти и не только получить назначение врача, но если нужно, можно было провести капельные какие-то вливания. А остальные 3 комнаты – это личное жилье будет врача. То есть то, что вот у нас говорит реформа, то есть желательно, чтобы врач жил при амбулатории. Капітальний ремонт колишнього ФАПу коштував 263 тисячі гривень з місцевого бюджету. В планах дооблаштувати необхідними медичними інструментами. Від обласної влади медики отримали сертифікат на електрокардіограф. А це вже посадовці разом із лікарями відкривають відремонтоване відділення анестезіології та інтенсивної терапії у Добровеличківській центральній районній лікарні. Воно має 5 стаціонарних ліжок. За потреби може прийняти до 7 пацієнтів. Пост зроблений відразу біля ліжок. Медсестра буде бачити відразу всіх пацієнтів, які перебувають в досить серйозному або в тяжкому стані, і вона не буде від них відходити. На моніторах вона буде бачити повністю їхній стан здоров'я, а саме навіть кількість кисню в організмі, який тиск, який пульс, яка кардіограма. Ремонт коштував більше 500 000 гривень. Це кошти районного бюджету, субвенції сільських рад та спонсорські. З апаратури тут є киснева станція, монітори, дозатори для ліків та інше. Протягом 2 років в лікарні відремонтували пологове, терапевтичне, дитяче та інфекційне відділення. Залишилось привести до сучасних стандартів неврологічне. В найближчі роки будемо мати системну зміну, як організаційну, так і в плані фінансування. Адже ми таким чином суттєво поліпшимо фінансове забезпечення нашого лікаря, ми прив'яжемо кошти до людини, до пацієнта, а не до ліжка. Будуть збудовані нові амбулаторії, буде придбане нове обладнання для того, щоб в селі, в селищі і в місті, безумовно, на первинній ланки ми мали гарну консультацію і мали гарного лікаря. Нині ремонтні роботи тривають у декількох відділеннях Петрівської та Голованівської центральних районних лікарнях. Сергій Михайлін, Олександр Донцов. День за днем.